Особливо Різдво, пандемія внесла вимушені корективи у вікові традиції відзначання найулюбленішого свята всіх християн. Як у різних країнах прилаштовуються до нових умов святкування, розповість Ольга Жидецька. Герої традиційного вертепу у неодмінному атрибуті 2020-го – захисній масці та різдвяна зірка з медичних рукавичок. Незвичайну передсвяткову експозицію, присвячену буремному року, що минає, презентували в Музеї сакрального мистецтва у Більбао. Через неї автори вирішили показати, як давні звичаї вбирають у себе ключові віхи нової епохи. Знайшлося місце для гумору. Це туалетний папір. Товар, який, як відомо, першим зник з полиць супермаркетів. Підлаштовуватися до нових умов змушені і люди, і святі. Так, святий Миколай, який до християн західного обряду приходить 6 грудня, до бельгійської малечі завітав через екрани комп'ютерів. Необхідність опановувати сучасні технології поважного дідуся не лякає. Це нагода для дітей сказати привіт святий Миколаю. Нині час, коли важливо святкувати, зберігати традиції, підтримувати відчуття дива і блиск в очах малечі. А влада Талліна вирішила заохотити жителів вийти з приміщень на свіже морозне повітря. Довкола різдвяної ялинки встановили 30 фігур з паперових ліхтарів. Щоби запобігти небезпечному скупченню людей, відвідувачів пропускають маленькими групами та спеціально організованими маршрутами. Я дуже вражена, не думала, що всього буде так багато. Беручи до уваги ситуацію в Естонії та усьому світі, гадаю, це чудова ідея – влаштувати щось таке просто неба. Незвично малолюдна у ці дні площа Святого Петра у Ватикані. Та попри всі негаразди, там, як завжди, встановлюють ялинку і вертеп. У своєму недільному зверненні до вірян Папа Римський Франциск нагадав, що такі різдвяні атрибути – це найперше символ надії, особливо у нинішній складний час. І жодна пандемія не зможе загасити цього світла у людських серцях. Ольга Жидецька, новини телеканал «Інтер».